На асфальт тут немає жодного натяку. Багнюка по коліна, а без гумових чобіт з дому не вийти. Так вже не перший рік живуть мешканці вулиці Петра Сагайдачного, колишня Гвардійська. Це Мукачево, місто номер один. І бачите, яка в нас чиста вулиця? І це вже 3 роки така вулиця. Та це вже таке, бо мало чуть-чуть утопталося вже. А коли дощі таке, то страшно, то не можеш пройти. А там взагалі коло нас у кінцьові коло канала, там болото таке було, що. Так і ходимо, що кожен день, кожен вечір миємо чобіт. То страшно, я вам кажу, діти до школи, то перебували коло магазина. У чоботах, а коло магазина вже перебувають і так, у садик, у школу. Та, як кажуть місцеві, зараз ще не найгірша ситуація. Після того, як прийдуть дощі, додому хоч на човнах добирайся. До влади звертались вже неодноразово. Та поки результату – жодного. Вулиці треба поробити, так. Тому що в нас там такі ями. І вже просили, і вже підписували, листочок підписували, все. Чи таксісти не хочуть їхати сюди, тому що там ями, щоб їм поддони не позабивало. От вулиця – це саме перше. Про цих людей теж треба думати, хай буде вони боротили, але все-таки там теж люди живуть. І треба нам якось добиратися, що це, там вимазатися, а у центрі йти обумсмяну брати, чи що. Район Боруктелеп зовсім не схожий на міський мікрорайон, кажуть його жителі. Та влада чомусь зовсім не звертає увагу на проблеми людей, які тут живуть. Треба звернути увагу на окраїни, бо в окраїнах не можна не дійти, не доїхати. От район Боруктелеп. Там взагалі не можна ні доїхати, як людьми забите селення, ні маршрутки тобі. Болото до коліна. Страшне. Із села приходять люди, як і із цивілізації. А ми відти приходимо, як із позапрошлого віка. Каналізацію проводили в районі Крилова, там рядом Гвардійська. Так і 3 чи 4 года розкопали, і ніхто нічого не закапує, навіть близько. Так що там і зараз ще ні маршрутка не може пройти, нічого. 3 года або навіть 4 вже там розкопано і не закопано. Ну а дороги, от навіть так у нас от Крилова, Пряшевська, ну там от такий от апендицит остався. Ну це лице міста. В'їжджають люди, їдуть на границю буквально з Пряшевської на Берегово, на границю. І що от цей кусок, він там, ну 300-500 метрів, це вбивство, планомірне вбивство. І це що, не можна зробити? Такий плівок, ну просто в нашому місті. Так, ну, Пряшевская там еще как-то и дальше уже сделали возле флекстроника. А вот этот вот кусочек, там, поворот такой, там ужасно. Там. Ну, вокзал это вообще особая история, наш вокзал Мукачевский. Столько туристов, и там не только машинами, там просто пешком ноги сломаешь. Казали, после нового року начали что-то тут робити. Подивіться, машины едут, цепляются просто за них. Так что... А люди приїжджають, дивляться. Це привокзальна площа, це лице міста, правильно? Ну і що? Хто щось робить? Нам на автостанцію подивіться, що на автостанції добре. На автостанції теж. Коли дощ піде, там все, там океан. Там озеро, може рибу мати. А це міст. Виїздили по всьому мосту. За мостом зробили дорогу вправо-вліво, а на мості точить дорога. ЖД вокзал, ці мостостроїтелі мають робити. Тож, як виявляється, проблемних зон в місті вистачає. Хоч влада і звітує про те, що вдалося зробити за місяць чи рік, на думку мукачевців, цього замало. Робиться щось, робиться, ну або нам не за ті кошти, що перераховують. Мало це робить, та таке це має робити, та мало побути більше. Казали, що вже буде все у нас, як на Западі, а тут і каде, що є. Є. Навіть той же праздник вина, от наскільки він зараз опустився і вже не тут, тому що... Практически, ну, выкачивание денег и все, и ничего интересного там больше нет. Как было интересно в центре, допустим, столько было и промыслов народных было посмотреть, что сейчас это, людям тяжело это оплатить. Сейчас практически нету ни сыров, сколько здесь было, вся улица вот эта была в народных промыслах, та улица вся была. Там буквально в несколько точек нечего выбрать, даже не на что посмотреть. Планомерно напиться, да, а так...
Чи раціонально влада використовує зароблені містом кошти? Питання, яке мукачівці називають риторичним. За словами фінансового аналітика Івана Білащенця, левова частка формування міського бюджету – це податок на доходи фізичних осіб. Іншими словами, гроші платників податків. Народні гроші. Гроші кожного з нас. Є ряд підприємств, організацій, це і Фішер, це і Волокомотивне депо, це і супермаркет «Епіцентр», це і «Флекстронікс», які немалі кошти вносять у казну нашого міста. Як вони використовуються? Я би хотів декілька слів сказати за наповнення бюджету. Це ми маємо розуміти, що 70%, а може і більше, казну нашого міста складає податок з доходів фізичних осіб. Тобто, навіть ці підприємства і організації, які ми сьогодні можемо назвати основними платниками до податків у місцевий бюджет, це є податки, які фактично стягуються з працюючих на цих підприємствах і перераховуються до бюджету. Тим часом на якісь об'єкти в місті були витрачені мільйони, а десь влада не виділила ані копійки. Один з прикладів – вулиця Шептицького, славнозвісна дорога до Сільверленду, на будівництво якої витратили понад 20 мільйонів гривень. Чи виправдав себе цей мегапроект, коли у жителів мікрорайону Бороктелеп ні дороги, ні каналізації? Зате своє бачення, куди краще було спрямувати ці гроші. Краще, бо цей район вулиці позасипали, асфальт зробили, чим туди. Ну, наш район взагалі нічого тут не робиться. 20 мільйонів. Ну, бачите? Да? Так це все і робить у нас. Ці кошти, да? То для людей би було ліпше, для нашого району. Якби гроші ті перечислили сюди, а не туди. Дорога прославута по вулиці Шептицького, це дорога до Сервіленду, яка рекламувалася, як розгрузить поток автомобілів з виходом на трасу. На жаль, цього не сталося. Черги залишилися, а ця траса Сервіленду, вона практично не загружена. Не один мільйон отримали і інші об'єкти. Та частина з них ще й досі не завершені. Далі – пряма мова. Це і парк на вулиці Духновича, це і преславутий об'єкт ЦНАП, це і преславутий об'єкт будинок культури, який практично будується на місці будинку офіцерів, і інші об'єкти, які на сьогоднішній день і не закінчені. Це повторно будуть розглянуті бюджетні показники, де будуть виділені додаткові кошти для завершення цих об'єктів. Тож, за словами фінансового аналітика, кожна людина, що працює в місті, вкладає і свою частку у міський бюджет, тож має право знати, наскільки раціонально використовують гроші платників податків. А чиновники, які громада найняла на роботу, повинні діяти прозоро та відкрито. Не просто лежить коцку бетону, а списувати як мраморну, нехорошо. А так молодці хоч щось роблять. Ми повинні не тільки контролювати і нести відповідальність за їх цільове використання. На жаль, наші мешканці радуються дуже простим чинникам. Це добре, що щось роблять. На жаль, цим і користується наша влада. Вони щось роблять, а 80% крадуть. Ви розумієте, це таких чиновників треба розганяти, чим скоріше, тим краще.